Друзі, вітайте у нашій студії юну фотомодель Софію Щербу, яка нещодавно повернулася із міжнародного конкурсу «Маленька супермодель світу». Доброго ранку, Софія. Ось, власне, вона сьогодні завітала до нашої студії із мамою Юлею. Я так розумію, що на конкурс теж із мамою їздили. Так. Дівчата, розповідайте, що то був за конкурс і як все відбувалося і де було? Був конкурс в Греції, а відбувався він саме на такій... Півострів Халкідіки. Ой, круто. І... Коли саме це було? Це було ввечері десь. В червні, червень. Початок червня, перші числа. Відбувався сам конкурс з 1 по 7 червня. Скільки насолоджувалися узбережжям Егейського моря, але не лише насолоджувалися, брали участь у всіх змаганнях, я так розумію, це були так. Серед дівчаток модели. Скільки було учасниць, з яких країн, і чи лише одна Софія була представницею з України? Не лише Софія. Ну, учасників було в моєму конкурсі 10. І було... А в загальному десь більше 40. Ти сказала у моєму конкурсі, що ти мала на увазі? Це вже, власне, твій конкурс чи що? Ні, ну просто я поясню. Зазвичай кожного року проходить там один конкурс «Маленька супермодель світу». Так як Софія в минулому році вже там взяла гран-прі, її запросили цього року в якості, відібрали десятку, так як вони рахували, найкращих дівчаток зі всього світу і нагороджували їх вже як переможниць саме в професійному рівні. Чи оплачують організатори, принаймні, там, дорогу до Греції, чи якісь, можливо, вбрання допомагають придбати? Тому що цей конкурс, ну, напевно, все-таки вартісний. Ви, як мама, що можете сказати? Чи все на плечі батьків? Ні, ну, не все на плечі батьків. Софія була запрошена. Я особисто себе, звичайно, все оплачувала сама. Ну, і одяг, звичайно, ми також, це обов'язково національний одяг, вечірні сукні, звичайно, готують самі батьки. Маємо нагоду зараз подивитися фотоколаж, а для того, аби наші глядачі детальніше роздивилися всі образи Софії, ну, ми з Яночкою теж залюбки подивимося. Ось, приглянувши фотоколаж, я нарахувала 3 образи і плюс 1 образ – це у купальнику. Скільки їх було загалом? Можливо, у мене з математикою проблеми. І розкажи детальніше про кожен із цих образів. Перший образ – це був на фестиваль, щоб танцювати. «Disco Star» називається танець. І... Ти ще й танцювала? Так. Ого! Який танець танцювала? Танцювала «Disco Star» танець називається. А, це танець називається. Супер. Далі. Це, я так розумію, чорна сукня була, так? Це «Disco Star». Костюм. Так, золота і чорна. Ага. Який був другий образ?
Так, ну, мені особисто в око впав якраз от національний такий етнокостюмчик, де в тебе спідничка така от особлива, тому що вона не класична українська народна, так, а от осучаснена. Хто працював над твоїми костюмами, як довго вони відшивалися, скільки було примірок і взагалі, як тобі твої образи? Мені всі мої образи дуже подобаються, а шили ці костюми. Оксаночка для нас шиє костюми. Я, звичайно, беру луцька дизайнерка Оксана Ковальська, я так розумію. Так, я, звичайно, беру дуже активну участь в цьому. Свої ідеї підкидаю Оксані. Оксані вони дуже подобаються, вона їх далі розвиває. Працюю, можна сказати, разом з цими її образами. І все, здається, вдається. Юль, ви як мама, от кажете, самі підбираєте образи. Де піддивляєтеся? На сучасних моделях, десь в інтернеті? Чи, можливо, до вас у вісні приходять так, образи доньки, якої ви бачите на от міжнародних таких подібних конкурсах? Ну, звичайно, інтернет є в нашому житті, ми все-таки дивимося його всі, десь щось черпаємо, але ну, дивлячись на свою доньку, я дійсно бачу часом такі образи, коли ну, навіть приходжу до нашого дизайнера, вона каже, ти спала, воно тобі проснилося? Я говорю, ну, напевно. Сьогодні ти до нашої студії завітала із двома коронами. Ось ця символічна корона, так, я, наскільки я розумію, намальований герб України. І ось вона в наших національних кольорах, так би мовити, синій, блакитний і жовтий. Хто робив тобі цю корону? А можна мама скаже? Мама Юлія. Ну, цю корону нам подарували, так як вона виграла в конкурсі «Красуня Україночка», але знаючи, що майстриня робила її сама вона з Донецької області, ця майстриня. Звати також я не знаю, як знаю, що тільки звідти. Це, власне, на цей конкурс було чи не на попередній? Це був фотоконкурс, взагалі, як в інтернеті. От, там була трішки в нас інша корона, якщо вже так відкрити таємниці, але в Софійки її поцупили в таборі, і ми вирішили її. Серйозно, якраз моє наступне питання було про те, про закулісні якісь інтриги, які буває, відбуваються в житті модельному. От, Софія, та й не тільки модельному. Ми вже одну відкрили, які ще були казуси. А що такого ну, відбувається? Слава Богу, ще тільки один, і це не просто на конкурсі. Ну, це не на конкурсі, вона просто захотіла взяти її з собою. Ну, я, звичайно, не заперечувала, а приїхала вона без неї. Ну, і так би хотілося все-таки, як вона була нагороджена, там, ну, трішечки вона була не така, вона була не в національних, просто такі, ну, вона була просто кришталева. А я вже, як мама, вирішила все-таки зробити, якраз її поцупили, зробити таку, як би я хотіла на ній бачити. Софія, скільки тобі років і чи плануєш ти своє майбутнє життя пов'язати, власне, з моделінгом, з фотографіями? Мені 11 років, і я ще не думала про це. Ти ще не знаєш, ким хочеш стати в майбутньому. Так. А мама не проти, якби от Софія саме цим займалася, саме цим заробляла в майбутньому? Ну, якщо це буде їй подобатися, буде лежати до душі, то звичайно. Але примушувати ні до чого не буду, тому що це ж діти, і вони дорослішують, у них формується своя думка. Якщо, хай вибирає сама свій шлях, я її підтримую завжди, всьому. От повертаємося трішки ще до конкурсу. Які ще були номінації у конкурсі і хто, власне, переміг? З якої країни дівчинка? На мою думку, всі були переможниці, тому що вони приїхали на такий великий конкурс. А якщо брати перший конкурс, на якому я участвувала того року, то там вигравали дівчата в кожній своїй категорії. А в тому, що я участвувала, вигравали всі, тому що це були професійні моделі, 10 учасників, і там не було вікових категорій. Знаємо точно, що перемогла, здається, в якійсь одній категорії дівчинка з Казахстану, маленька. І знає, що точно в маленькій супермодель світу, в тому, що Софійка брала в минулому році участь, а в цьому році дівчинка з Нововолинська, наша також землячка, взяла гран-прі. Три рочки їй, мабуть, так? Три рочки вже можна брати участь? Три, десь мало бути їй чотири в цьому році, але тобто батьки вирішили, поїхали, то знає, це точно, знаєш, вона в своїй віковій категорії взяла гран-прі. А які взагалі були вікові категорії ось юної фотомоделі від і до?
Від 3 років до 16 років. А чи були на конкурсі такі конкурси, даруйте за тавтологію, де потрібно було відкрити свою індивідуальність? Часто це ставлять запитання журі якісь до учасниць. Можливо, якийсь конкурс талантів, там, де модель, учасниця, потенційна переможниця могла відкрити себе, свій потенціал, окрім того, що позувати по подіуму? Ну, звичайно, конкурс талантів був в Криму, він проходив як фестиваль, всі знайомилися. І так як журі, ну, на самому конкурсі, щоб дітей не хвилювати, не було запитань, була просто в перший вечір, вечірка знайомств, сиділо все журі, і кожна дитина представляла себе на своїй рідній мові, на англійській мові, і дарували якісь там подарунки. От. Ну, задобрювали так. Журі. Да. Добре, що не грецькою. Ось одразу мені. От. І тоді вже, якщо хтось бажав, то міг задавати якісь запитання для учасниці. Що робила Софія на конкурсі талантів, що представляла, і що дарувала журі? Дарувала журі я маленькі пакуночки, в яких знаходилася, по-моєму, свічка. Свічка. Свічечка ручної роботи вона робила. Угу. Талант який презентувала? А талант презентувала танець «Disco Star». Танцювала. Які ще були таланти, які тебе здивували? Можливо, учасниці не просто там танцювали, співали, можливо, хтось робив щось таке, що тебе дуже вразило? Вразила та сама Христинка з Нововолинська, коли вона розказувала великого вірша. Ого, вона дуже великий, 3 рочки. Та, дуже великий вірш розказала, дуже красивий на українській мові. І дуже великий там, ну, взагалі всі були журі здивовані, ну, в захваті, що така малесенька і розказує такі дуже великі вірші. Феноменальна пам'ять. Що можна сказати про склад журі? Чи сподобалося воно вам? Чи було надто суворим, чи, можливо, навпаки, надто поблажливим? Ну, в цьому році, Софійко, деякі були ті, що там греки, ну, президент конкурсу, він і остався так, як і в минулому році. Софійко дуже добре запам'ятали з минулого року, то нам, звичайно, було вже набагато легше, ніж тим учасникам, які приїхали вперше. До речі, щодо закулісся і ось щодо корони, ми зрозуміло, у тебе викрали, поцупили, так би мовити, колись. А щодо цього, власне, конкурсу і до цих подій, які відбувалися так у червні місяці, за кулісами подружилася зі всіма, переписуєтесь, не знаю, зараз в інстаграмі, у фейсбуці, у соціальних мережах, чи ось все, познайомилися і поїхали, папа. Я зараз саме більш, так мовити, переписуюся з дівчинкою з Маріуполя, угу. Валій. Валя презентувала таланти. Що Валя презентувала? Валя не участвувала в талантах. А, не участвувала. Вона не брала участі, не підготувала вони, можливо, таланти. А так, взагалі, дуже добра дівчинка. Вона, ну, не з самого Маріуполя, вони з Сартани, вони кожний день до школи перетинають ці кордони, які в нас є. От, ну, але вони настільки позитивні, настільки мені дуже сподобалося, що хочуть навчитися українській мові. Ну, це дуже просто різно. Це не може не тішити. Да, це настільки, ну, так вражало, що вони, в них в школи переходять майже там, ну, всі на українську мову. І мама сама ніяк не може перестроїтися, але дуже вона приходила, каже, я хочу навчитися. Каже, дуже хочу навчитися. То це дуже сподобалося, не може так, ну, тішити. А те, що існує друг. Бо ми вже зрозуміли, зав'язалася вона з учасницею з Маріуполя. А чи існує конкуренція на таких конкурсах? Чи відчувала ти на собі погляди, можливо, заздрісні, якісь такі недоброзичливі? Я не відчувала, насправді. А мама? Помічала щось таке? Ну, ми стараємося не звертати на такі уваги, завжди бути на позитиві, дружити. Тому що якщо звертати увагу, ну, якщо мама буде звертати на це увагу, звичайно, буде звертати і донька на це увагу. Я стараюся цього не бачити. Я що ж далі? Ви взяли титул, ваш титул можете озвучити. Як звучить саме в цьому році? Professional Photomodel World. Вау, ну звучить круто. Це от акредитація, я так розумію. Так, так. Що це вам дає? Які ваші? Мені цікаво, що тут написано, тому що тут грецькою мовою. Що тут написано? Ну, що дитина міжнародно акредитована. Угу. Тобто, ну, в моєму розумінні, як мами, то що вона може давати майстер-класи, давати майстер-клас фотопозування. Ну,
ексклюзивно в студії нашого ранкового шоу. Софія, ми хочемо просити тебе про майстер-клас з фотопозування. Знаю, ти не готова була до цього. Але якщо будеш давати ці майстер-класи, які хотіла би ази такі виокремити, як правильно позувати? Тому що титул зобов'язує, як то кажуть, вміти про це говорити і навчати. Ну, головне, себе комфортно відчувати в своєму наряді, бо якщо ти не в себе не комфортно відчуваєш, тобі дуже важко позувати. Ти не зможеш там, наприклад, теж просто стояти, як тобі просто буде, наприклад, тиснути, бо вони замаленькі. Зовсім буде не але ж одяг залежить від дизайнера. Там високі підбори, а сукні з корсетами такі дуже-дуже обтягаючі. Це ж не завжди комфортно. Ну, про сукні там трохи легше позувати, а, наприклад, якщо брати, бо там ти не дуже часто там якісь рухи робиш, ти більш плавно робиш на кожний щелчок фотографії, а коли ти, наприклад, в штанах, то треба обов'язково знати ти кожне позування, тому що там багато руху є. Чи можеш виокремити, яка зараз поза у тренді? Там, я знаю, ось, до прикладу, я так, власне, роблю, там ножку виставити ось так наперед, ось так гарно чи поставити. Візуально виглядати вищою, так, вищою, стрункішою. Які такі лайфхаки, щоб приховати, можливо, якісь певні недоліки? Ну, зараз, мені здається, фотографи, навпаки, люблять природність, більш такі... Нічого не приховуючи. Так, нічого не приховуючи. Ми працювали також там з одним фотографом. У нас була одна остання фотосесія перед Грецією на природі з коником Лізою. Круто. Ну, то це були, ну, взагалі, саме, ну, для мене і для мами, саме найкраща фотосесія, бо вона настільки була природня, настільки жива, що просто, ну, не може тішити. До речі, греки відмітили Софійні ці фотографії. Вони були в колажові такому маленькому, якщо я взяла з собою. От відмітили і сказали, що вона на цих фото як Наомі Кембл. Серйозно? Ось давайте покажемо нашим глядачам. Це такий грецький їхній журнал, вони робили каталог. Це кожна учасниця повинна була зробити от подібне портфоліо, так я розумію? Ні, там вони відібрали самі пару фоток і це робили для цих 10 учасниць саме. Саме ці 10 учасниць для них було зроблено. Ну, не знаю. Не як Наомі Кембл, а просто як наша Софія Щерба. Крута, красива, юна модель. Софієчко, що можеш побажати тим дівчаткам, які недооцінюють себе, які соромляться саму себе, які бояться себе презентувати? Що можеш таким побажати для того, аби вони все-таки робили крок вперед? Щоб вони не соромилися своєї краси, а щоб вони, наоборот, показували, наскільки вони гарні, не по-своєму. Тому що всі дівчатка-українки дуже красиві. Не можемо з цим не погодитися. Дякуємо, що завітали до нашої студії.